Підтвердить готовність прийому. Кожну цель своя витрата призначається. Відповідно до цілі. Що це ціль? Жирно чи не жирно? І, допустим, вчора я відпрацював 13-14 цілей. Що я відпрацював? П'ятий центр, де серед вогонь? Я в Бучі мешкаю. Ти заряд, п'ятий заряд. Тобто вів собі ціль, вів координати цілі і чекаю, поки вони приводяться до бою. От вони приводяться до бою, даю установки на гармату і вони вже там працюють. Це моя земля, я народився. Я ні на кого не нападав. Я захищаюсь від дім. Так, чистенько. Ось такі у нас крабіль. Поляки приїдуть, ми їм подаруємо такого крабіка. Ну, мрія, так як і всіх військових, зараз одна і та сама. Перемогти ворога, закінчити війну, повернутися додому, бачити близьких, рідних, проводити там час вдома, круг сім'ї, нормально собі жити.